Серед військовослужбовців існує конкуренція за право захищати Донецький аеропорт. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, аеропорт утримують патріоти України. Люди, які дійсно люблять свою справу, які знають свою справу та які вміють воювати. Для них це є справа честі і достоїнства виконати завдання. Полторак зауважив, саме в аеропорту українська армія довела, що вміє воювати. Водночас очільник силового відомства запевнив, у Міністерства оборони є усі ресурси, щоб забезпечити силовиків необхідним. Thank you.